Адміністративним судом України буде переглядати справи за касаційними скаргами Петропавлівської Башиївської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області та Олейнікова Сергія Олександровича на постанову окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року та ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від 24 січня 2017 року у справі за позовом Аксьонової Тетяни Анатоліївни до Петропавлівської Башиївської сільської ради Київського Святошинського району Київської області, Києво-Святошинської районної державної адміністрації Київської області, третьої особи Олейніков Сергій Олександрович, державного підприємства Український науково-дослідницький проєктний інститут цивільного будівництва «Укрпідцивільбуд», Іван Якович, комендант Євгенія Миколаївна, Новженко Олександр Степанович Корольов, Владислав Олексійович Корольов, Сергій Олександрович, Варенко Микола Петрович, Байда Олександр Григорович, Дзюєнка Олександр Віталійович, Анищук Світлана Йосипівна, Мартинка Тамара Володимирівна, про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Будь ласка, так, судового засідання, зробіть нам доповідь, хто запрошував на хаті прибув судового засідання, хто не прибув, з яких причин, якщо вони нам відомі, та як буде дійсно підписати судового засідання. Судове засідання прибули представники позивача, представники третіх осіб, Смірнов Андрій Юрійович, пресер Руслан Владиславович, представник відповідача Задорожня Катерина Сергіївна, Дідискуль Анжеліка Леонідовна, також представник третьої особи Правдюк Віталій Михайлович, третьої особи Корольов Владислав Олексійович, Корольов Сергій Олексійович, Скрипка Іван Якович, Дзуєнко Андрій Віталійович та представник громадськості Петропавлівської Борщогівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області Дерте Іван Іванович. Інші особи не прибули, хоча повідомлені на засідання засідання здійснювати конкурс. Дякуємо вам. Ми вибачаємо за ті незручності, що виникають, але бачите, як держава організує нашу роботу, що ми не можемо всіх бажаючих до залу судового засідання даже пройти. Суд встановлює осіб, які прибули до судового засідання. Давайте почнемо з представників позивача. Так, це у нас пресер Руслан Владиславович. Пресер Руслан Владиславович представляє інтереси позивача і третіх осіб на підставі договорів про надання правової допомоги, копії яких додані до матеріалів справи. Проживає місто Київ, Романська 31, дріб 1, квартира 10, адвокат самозайнята особа. Особа Руслана Владиславовича становиться на підставі посвідчення адвоката України, виданого на його ім'я. Також у нас Руслан Владиславович діє на підставі довіреності. Будь ласка, зараз проконтролюйтеся, вимкніть телефон, що ми чули, що на час порядку. На підставі договору про надання правової допомоги. Так, це ми вам повернемо, це залишаємо собі. Так, також у нас з'явився Смірнов Андрій Юрійович. Смірнов Андрій Юрійович, представник позивача за договором про надання правової допомоги, адвокат, проживає в Київській області, Васильківський район, село Ковалівка. Особа Андрія Юрійовича також встановлюється на підставі посвідчення адвоката, який діє у нас також на підставі договору про надання правової допомоги, який є дійсним на сьогодні на момент розгляду. Так, і у нас з'явилися представники відповідача. Це у нас Задорожня. Задорожня Катерина Сергіївна, 31.08.1983 року народження, проживає в місті Київ, вулиця Суздальська, 4/6. Представляю інтереси на підставі довіреності, яка знаходиться в матеріалах справи. Особа Катерина Сергіївна встановлюється на підставі паспорта громадянки України Ан-859-696, виданого на її ім'я, яка діє на підставі довіреності, яка дійсна на момент розгляду справи. Так, паспорт відправимо, довіреність залишаємо сьогодні. Також у нас з'явився Дерда Іван Іванович. Дерда Іван Іванович, голова громадської ради при Києво-Святошинській районній державній адміністрації, місто Вишневе, вулиця Жовтнева, 24, квартира 44. Були у нас чи інтереси? Відповідача і мої клопотання там долучені до матеріалів справи.
особа Івана Івановича становиться на підставі паспорта та громадянина України СН-062919. Дідаскуль року народження, працюю в спеціалісті ресурсу Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради, проживаю в село Петропавлівська-Борщагівка, вулиця Шкільна 7, квартира 4. Так, особа Анжеліки Леонідівни встановлюється на підставі також паспорта громадянки України СТ-2412, яка дійсна на підставі доручення. Так, яка видана на її ім'я, яка діє до 5 квітня 2017 року. Тобто дійсно на момент розгляду справи. Так, представники позивача і відповідача всі, так? Також у нас з'явилися представники третьої особи та представники третьої особи. Так? Це Корольов Владислав Олексійович. Це ви, да? Так? На підставі паспорта СН-926-1906 можливо особа Владислав Олексійович, який свої права там тут підставляє. Також Корольов Сергій Олексійович. Це ви. Особа становиться на підставі посвідчення водія. Також у нас з'явився Кривка Іван Якович. Я. Особа становиться на підставі пенсійного посвідчення, так? Це пенсійного? Так. Да. Так. І Зуєнко Андрій Віталійович. Це ви. Особа Андрій Віталійович становиться на підставі паспорта громадянина України, СН-194-854. Повертаємо вам. Так. І також у нас останній зареєстрований представник, це Правдюк Віталій Михайлович, адвокат, на підставі договору про правову допомогу, копія доручення матеріалів справи, оригінал наданий для огляду суду, проживає в Києві, в клініці Тупорєва, 3, 490. І у нас представляє для інтересу Алійникова Сергія Олександровича. Так, також чесно. Особа Віталій Михайлович становиться також на підставі посвідчення адвоката України. Повертаємо ваші документи. Виводимо до вашого відома, що справа буде розглядатися колегією суддів у такому складі. Головуючий суддя постраю суддя Кравцов, судді Єрьомін Калашникова, секретар судового засідання України. Києва законні підстави для відбору складу суддям конкретно, або секретарю судового засідання. Будь ласка. Не надійшло ніяких клопотань, заявки. Дуже вам дякую за довіру. Вам в порядку підготовки справи до розгляду були надіслані витяги з кодексу адміністративного судочинства України з вашими правами та обов'язками. Знайомі ваші права обов'язки? Так. Нагадувати не потрібно. Дуже вам дякую. Крім того, у нас судове засідання сьогодні прибули не всі учасники судового розгляду справи. Але, як нам відомо, повідомлення секретаря, вони були належним чином повідомлені про місце, день та час розгляду справи. На вашу думку, чи можливо слухати справу за відсутністю? Можливо. Суд, порадившись на місці, ухвалив слухати справу, відсутності не з'явився інших учасників судового розгляду справи, так як вони належним чином були повідомлені про день, місце та час розгляду справи, але ніяких клопотань щодо цього питання від них не надходило. Крім того, до суду надійшла службова записка із засобів масової інформації, а саме це п'ятий канал, два представника у нас, канал «Екологія та соціальний захист України» і канал «Сільські місті». Сьогодні у нас в судовому засіданні присутні не тільки ми представники органів державної влади, а й представники громадськості, громадяни третьої особи. Тому ми будемо виясняти думку вашу згідно того питання, чи можемо допустити засоб масової інформації для відеозйомки судового процесу. Будь ласка, тоді по порядку, представників позивачів, представників відповідачів і... Не заперечуємо. Не заперечуємо. Давайте по порядку. На розсуд суду. На розсуд суду. Третій особи ніхто не заперечує? Ні. Суд, порадившись на місці, ухвалив допустити до відеосйомки
двох представників 5 каналу «Екологія та соціальний захист України» і «Сільські вісті», ті, які подали до нас службову записку. Але прошу, будь ласка, ви виконуєте свою роботу, не заважайте нам виконувати свою. Добре. Якісь клопотання до початку розгляду справи надійшли, крім тих, які були надіслані до суду поштою? Вчора, так, ваша вчора? Так, так, тільки вони надійшли, але це такі клопотання, які, мабуть, не потребують вирішення цього засідання. Вони, якщо йдеться про клопотання... За сільської ради, я вибачаюсь. Про підтримку якісь... Да. За сільської ради, так? Це моє клопотання? Сільської ради. Крім тих, що ви вже надали, у вас є ще? Прийняти дане клопотання сторони, долучити до матеріалу справи, так? З такими самими підписами громадян, які заперечують. Оце ваше клопотання, долучити до матеріалу справи, звернення організації та громадян територіальної громади про підтримку соціальної справи. Там декілька клопотань. Всі ці документи вони будуть долучені, вони на їхню почту, судового рішення вони не потребують, тому вони всі будуть долучені до матеріалу справи. Якщо інші... Такі самі, чи вони будуть інших осіб? Копії? Інші підписи, інші особи. Це до цих додаткових? Так, це номер 2 клопотання. То було номер 1, це номер 2. Добре. Не заперечуєте проти долучення матеріалу? Ваша честь, ми не знайомі з цими клопотаннями, тому вирішувати питання, чи заперечуємо ми чи ні, не ознайомившись з їх змістом, ми не можемо зараз відповісти. Суть даного клопотання – долучити до матеріалу справи звернення на організацію громадян територіальної громади про підтримку касаційної скарги потрапалося в Бачилі Ради. Колективне звернення клопотання, які під... А особи, які його підписали, не встановлені, перевірені, їх особистості, чим підтверджуються їх особи, які вони вибачають? Номера паспортів, телефони. То що воно свідчили? Перше, тут більша частка осіб, які проживають у селі Чайки. Це інше село, в нього інші інтереси у цих осіб, і вони не можуть бути, представляти тут інтереси громадськості Петропавлівської Борщевики. По-перше. По-друге, ці особи, вони просто прості підписи, нічим не замірені, матеріальні особи не встановлені. Можна жити? Я зараз акцентую вашу увагу на тому, що ми не суд фактів. Так, ми не встановлюємо ніякі докази, тому ви висловили свою думку. Ваша думка, що це клопотання не перев'язує. Всі підтримуєте? Ми заперечуємо, просимо долучити. Просимо долучити. Питання до вас можливо, так? Скажіть, будь ласка, це відношення і позиція тих людей, які зазначені в цьому, чи вони хочуть приймати участь в качестві процесуальної фігури? Ні, це просто їх позиція. Так як люди зараз стикнулися з проблемами, не можуть не переоформити ніякі дії своїм майном. Все, ми зрозуміли. 500 чоловік сюди. Тут порадити на місці. Можна ще на заперечення. Те, що каже представник сільради, це неправда, тому що у села Чайки свій генеральний план. У села Петропавлівська-Борщевка свій генеральний план. Там основна маса – село Петропавлівська-Борщевка. Будь ласка, вам всі буде надано право, будете вибачити в межах. Суд порадився на місці, ухвалив з урахуванням думок учасників судового розгляду приєднати для огляду судового засідання ці матеріали справи, яким судом буде надано з урахуванням
ваших висловах критичний аналіз при вирішенні даного рішення. Які ще клопотання будуть? Чи можемо почати слухати справу? Процесуального характеру ніякого немає? Якщо немає, тоді доповідається коротенька суть позовних вимог, суть прийнятих по справі рішень та суть касаційної скарги. З 2016 року Аксьонова звернула до суду з позовом до Петропавловської Башіївської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області, Києво-Святошинського району і Державної адміністрації Київської області, третьої особи Олійников, Державного підприємства Український науково-дослідний проєктний інститут цивільного будівництва «Укр», під «Цивільбуд», Скрипка, Комендант, Смолженко, Корольов, Корольов, Варенко, Байда, Дзуєнка, Анищук, Мартинка, в якому просила визнати протиправним та скасувати рішення 13-ї сесії 6-го скликання Петропавлівської Башіївської сільської ради Київського Святошинського району Київської області від 6 червня 2012 року номер 4 про затвердження генерального плану села Петропавлівська Башіївка. Визнати протиправну діяльність Києво-Святошинської районної державної адміністрації Київської області, що полягає у невиконанні належним чином публічно-правових обов'язків у плануванні території на місцевому рівні, зокрема під час розроблення генерального плану села Петропавлівська Башігівка Петропавлівсько-Башігівської сільської ради. Визнати протиправним дії Петропавлівсько-Башігівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області та Київсько-Святошинської районної державної адміністрації Київської області щодо змін затверджено 6 червня 2012 року генерального плану села Петропавлівська Борщігівка. Визнати протиправним та скасувати розпорядження Київської Святошинської районної державної адміністрації Київської області від 23 вересня 2015 року номер 527 про надання дозволу на дострокове внесення змін до генерального плану села Петропавлівська Борщігівка. Постанова окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року залишена без змін ухвала Київського апеляційного адміністративного суду від 24 січня 2017 року позовні вимоги задоволено в повному обсязі. Не погоджуючись з рішенням судів попередніх інстанцій, Рада та Олейніков звернулися до Вищого адміністративного суду з касаційними скаргами. У своїй касаційній скарзі Рада просила оскаржувані рішення скасувати, а справу направити на новий розгляд до суду першої інстанції. Олійніков у скарзі просив рішення першої та апеляційної інстанції скасувати, прийняти нове, яким задоволений позовних умов, відмовити в повному обсязі. Позивачем було надіслано заперечення на касаційній скарзі, в яких Аксьонова просила залишити їх без задоволення, а судові рішення без змін. Будь ласка, касатори, чи підтримуєте ви свої касаційні скарги? Так, ваша честь, в повному обсязі. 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 Ваша. Заперечуємо в повному обсязі. Заперечуємо в повному обсязі. Ваша думка. Третя особа. Заперечуємо в повному обсязі. Тільки ті, які у нас сьогодні зареєстровані, які є заперечення. Зрозуміла ваша думка. Тоді слово надається представнику касатора. Вибачте, вам багато часу треба? Ні, я буду коротко. Давайте встановимо регламент для письмові стороні, у мене 4 хвилини. Якщо буде необхідно більше, тоді... Я коротко, по блокам буквально. Ми подали касаційну скаргу, які звернули увагу на невірне застосування судами попередніх інстанцій норм матеріального та процесуального права, про які детально розписано в тексті. Зокрема, була звернена увага на неправильне застосування певних норм закону про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань, земельного законодавства, зокрема Земельного кодексу України, також Цивільного кодексу України в частині зловживання правами. Крім того, наявне суттєве порушення процесуальних норм, які стосуються повноти дослідження обставин справи. На нашу думку, суд першої інстанції вирішив невірну справу, не безпідставно відхиливши дослідження певних доказів,
При цьому, навіть маючи певні сумніви стосовно достовірності змісту, він перейшов письмове провадження, не отримав роз'яснень, не задав жодних питань сторонам, не залучив експертів в цій частині. Таким чином ґрунтувався свої висновки на неповних матеріалах справах, без належного чинного дослідження. Крім того, як суд першої інстанції, з висновкою якого погодився суд другої інстанції, здійснили висновки про зміст документу містобудівної документації місцевого рівня генерального плану села Петропавлівська Борщагівка, про незважаючи на те, що в своїх запереченнях сторона позивача заявляла про те, що предметом розгляду є виключне порушене право позивачка, тим не менш в рішеннях судових інстанцій попередніх прямо вказано про невідповідність змісту самого документу. Цей документ ніколи судом не досліджувався, суд здійснював висновки, ґрунтуючись на певних копіях листів від посадових осіб сільської ради, при цьому не звернувши увагу на заперечення сторони відповідача про відсутність таких документів в матеріалах вихідної кореспонденції. Саме неповнота досліджень матеріалом справи стала ключовою підставою неправомірності і незаконності рішення суду першої інстанції, з яким, на наш жаль, погодився і суд апеляційної інстанції. Тому є подана касаційна скарга з проханням скасувати рішення судів попередніх інстанцій та прийняти нові, яким позові відмовити. Детально розписано в касаційній скарзі, подані вчора додаткових пояснень. Будь ласка. Я повністю погоджуюсь. Наша правова позиція точно така, як і представника Олейнікова. Це порушення судом матеріального та процесуального права, недослідження доказів, неврахування того, що процедура дійсно була проведена згідно вимог чинного законодавства і сільською радою з бюджетних коштів було затрачено колосальні кошти на виготовлення цього генерального плану. І на даний час мешканці громади нашої, це касається і села Чайки, і села Петропавлівська Борщагівка, оскільки об'єкти є у мешканців села Чайки, теж є свої нерухомість є на території села Петропавлівська Борщагівка, тому значна частина населення, це майже 90%, дуже обурені, вони не можуть не переоформити земельні ділянки, оформити власність, земельні паспорти, виділення земельних ділянок воїнам АТО заблоковано і так далі. Я можу перечисляти це. Порушені права громадян. Поважайте мене, будь ласка. Я працюю. Це не брехня. 500 підписів, які безкінечно збільшуються підписи з кожним днем. Зараз давайте, щоб ми не дійшли до того, щоб удаляли залу люди. Будь ласка, у вас своє точка зору. Тут своє. Поважайте другу. Повністю робота сільської ради на даний час заблокована. Люди обурені. Передбачено законом України про конституційне право громадян, житловим кодексом і земельним кодексом. Це добре. Які порушення ви вважаєте суди першої та апеляційної інстанції? Всі ті порушення, які були озвучені представником Олейнікова, я до них долучаюся. Це, щоб не забирати часу суду, це ті всі порушення, це не розгляд судом першої інстанції, не розглядалося, справа так, пішли в письмове провадження, не вислухавши нашої взагалі думки, і документи наші не взяли взагалі до уваги. А в апеляційній інстанції просто подіяло мітинг, скажімо так, що судді формально підійшли до розгляду справи. Тому, ваша честь, ми просимо звернути на ці всі думки. Будь ласка, назвіть себе для протоколу. Прізвище не побачите. Юрій Миколаївич. Юрій Миколаївич, вам зауваження, будь ласка. Тому, ваша честь, ми просимо всі, підтримуємо нашу касаційну справу, просимо наші доводи всі врахувати і дати нам можливість розглянути справу належним чином в першій інстанції.
зрозуміло. Усіма доказами. Давайте, будь ласка, свої людьми більш-менш емоціонально. То у нас всі рівні, це добре, що є учасники, а то не учасники, а то у нас всі люди рівні, тому більш-менш процесу. Які порушення були, допустим, чому ви вважаєте, такі порушення було? Чітко, ясно, зрозуміло, що кажуть, будь ласка. Ваша честь, вважаємо задорожня Катерина Сергіївна, представник Петропавлівської Башиївської ради. Вважаю, що судами попередніх інстанцій не встановлено, які саме права позивача були порушені. Ці права і їх встановлення не знайшли своє відображення у судових рішеннях судів попередніх інстанцій, що взагалі є підставою для відмови у задоволенні позовних вимог. По-друге, судами попередніх інстанцій допущено і здійснено однобокий розгляд справи. Так, зокрема, судом першої інстанції, судом апеляційної інстанції не враховано та безпідставно виключено з числа доказів письмові докази, які були надані представником відповідача один, що взагалі є грубим порушенням норм процесуального права. Крім того, в порушення пункту 3 частини 1 статті 163 Кодексу адміністративного судочинства України судами в оскаржуваних рішеннях не зазначено мотиви неврахування таких доказів, які були виключені. Крім того, як зазначали представники попередні доповідачі, порушення частини 4 статті 122 КАСУ справу розглянуто судом першої інстанції, перейдено до розгляду у письмове провадження, не враховуючи думку представника відповідача 1 і те, що він не подавав клопотання про розгляд справи за його відсутності, що також є грубим порушенням чинного законодавства. Інші процесуальні порушення, які були зазначені в касаційній скарзі представника відповідача 1, також свідчать про численні порушення судами попередніх інстанцій норм процесуального права, зокрема це статті 159, стаття 86, частина 1 статті 71, пункт 3 частини 1 статті 163, пункт 1 статті 333 та частина 4 статті 122 Кодексу адміністративного судочинства України. Вказані численні порушення у своїй сукупності свідчать про те, що судами попередніх інстанцій допущено порушення норм процесуального права і що призвело до унеможливлення встановлення фактичних обставин справи. Тому відповідно до частини 2 статті 227 Кодексу адміністративного судочинства дані судові рішення підлягають скасуванню з направленням справи на новий розгляд. Тому на підставі викладеного прошу постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 8 листопада 2016 року та ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від 24 січня 2016 року скасувати та справу направити на новий розгляд до суду першої інстанції. Дякую. У мене це питання. А чому вважається право санкціоноване не порушене? Вона проживає на території ради? Вона є членом громади ради? Так, але не встановлено, яке саме її право. Тобто судами зазначено, що право порушено. Проте не зазначено, яке саме її право порушено. В жодному судовому акті не встановлено. І право на що? А це відповідно до і судової практики, яка склалася до позиції Верховного суду. Розуміло, ваше подивіться. Дякую. Так, це представник і касатора всіма. Ні, ще. Високоповажні судді. Я представляю громадську раду при Києві Стошинській державній адміністрації. Хотів би трошки відклонитися від юридичного аспекту, а чисто моральний і те, що стосується великих небезпек, які таять у собі безпрецедентна тенденція, коли одна особа можна поставити під сумнів роботу цілої громади і витрачені великі бюджетні кошти на виготовлення документації, прийняття відповідних управлінських рішень органами державної влади, починаючи від сільської ради, закінчуючи Київською обласною радою, щодо погодження, виготовлення генерального плану, погодження у всіх аспектів, проплати і таке інше. Тобто п'ятирічна праця змарнована, і це викликає, якщо віднайде своє підтвердження в цьому плані, то і особливо при столичному регіоні це знайде своє відображення практично в усіх населених пунктах, де зараз створюються територіальні громади, а також не затверджені нові генеральні плани. Це по Києво-Святошинському іншим районам. Я хотів би спитати і дослідити, чи досліджував хто, я не скажу, що можливо жінку хтось не обідав, або якісь права її не були порушені.
Але яким чином проводиться оплата високооплачуваних, мабуть, юристів, от, які представляють інтереси цієї жінки? Чи вони... Вибачте. Перше – це апеляційна інстанція. Так. Хотілося б просто попросити високоповажних суддів при прийнятті рішення врахувати те, що п'ятирічна праця територіальної громади і ті рішення, які були прийняті, вони не всі, тобто виготовлений генеральний план, потрачені гроші, 5 років роботи. І якщо ми будемо скасовувати рішення, які приймалися в 12-му, 11-му, там у попередніх роках, і зараз починати все з нуля, то ми невідомо куди докотимось. Тобто це рішення слід вивести на якимось правове поле і таким чином, щоб розблокувати і дати можливість громаді затвердити генеральний план в межах своєї сільської ради. Тобто сільська рада не вилазить з межі села, не вилазять за межі територіальні межі сільської ради, ані в Петріївське село, ані в Софіївську Борщагівську. Розуміла ваша позиція. Тобто просимо прийняти рішення і розблокувати, підтримати касаційну справу. Сідайте, будь ласка. Так, ми заперечуємо повністю. У нас перше питання до касатора від передачі. Пояснення наше. Добре, ваш чисто, дякую. Ну, ми надали вичерпні заперечення щодо змісту і вимог касаційних скарг, які надані відповідачем 1 та 3 особою 2. Вважаємо, що їх позиція та вимоги, які там наведені, м'яко кажучи, неправдиві заявлені, а і що стосується заявлених вимог, то вони, на нашу думку, не підлягають задоволеному з огляду на наступне. Судами першої інстанції, і з чим погодився суд апеляційної інстанції, було встановлено наступне. Якщо підсумувати цей результат цього процесу, було встановлено той факт, що рішення, яке оскаржується в цій справі про затвердження генплану, під час прийняття цього рішення була повністю порушена процедура і послідовність розробки такого документа, як генеральний план села, і прийняття цього рішення. Це полягало в першу чергу в тому, що не було опубліковано і повідомлення про початок розроблення цієї документації. Не було належним чином забезпечена участь громадськості і відповідача, позивача, вибачте, в першу чергу, на участь у обговоренні цієї містобудівної документації, як того вимагає закон. А також були порушені права не тільки позивача, а всієї територіальної громади. По-перше, на те, що заявляють касатори про те, що не було порушено їх право, це не відповідає дійсності, тому що відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, а також порядку проведення громадських слухань, всі члени територіальної громади, а також особи, які мають на території цієї громади нерухоме майно, вони мають право приймати участь у обговоренні цієї містобудівної документації і приймати безпосередню участь. Внаслідок того, що громадськість в більшості своєї, це як свідчать матеріали справи, і та кількість третіх осіб, яка залучена, це тільки частина, яка бажала прийняти участь у цій справі, свідчить про те, що громадськість була позбавлена можливості приймати участь у обговоренні, розробленні і створенні цієї містобудівної документації. Тому їх права були порушені, і суд, чим погодився суд першої інстанції, чим погодився суд апеляційної інстанції, прийняв повністю обґрунтоване рішення про те, що цей генеральний, що рішення, я хочу наголосити, що в даній справі оскаржується не безпосередньо генплан як окрема містобудівна документація, а оскаржується рішення суб'єкта владних повноважень про затвердження цієї містобудівної документації. І суди, що перше, що апеляційна інстанція ретельно, неодноразово там були, і апеляційна інстанція переглядала, неодноразово були слухання і встановила, що дійсно була повністю порушена процедура прийняття оскаржуваного рішення. Що стосується заявлених вимог відповідача один про повернення справи на новий розгляд, то я хочу звернути увагу суду, що відповідно до частини 2 статті 227 КАС України унормовано, що підставою для скасування рішень і
направлена справа на новий судовий розгляд, є порушення норм процесуального права, які унеможливили встановлення фактичних обставин, що мають значення для правильного вирішення справи. Натомість ні з пояснень ми цього не почули, ні безпосередньо зі змісту касаційної скарги ми так і не побачили, не зрозуміли, які саме порушення були допущені судами передніх інстанцій, що унеможливили встановити фактичні обставини. Ми вважаємо, що фактичні обставини були встановлені повністю, достовірно. Будь-яких спростувань або заперечень проти тих доказів, які були нами надані, ні стороною відповідача один, ні представниками третьої особи один надані не були. Ті заяви про те, що начебто не були вирішені клопотання судом першої інстанції, є безпідставними і теж попросту неправдиві. Тому що дійсно були заявлені клопотання третьої особи про витребування, зокрема від мене особисто, як від представника позивача, законність отримання певних доказів. Це і містобудівний моніторинг генерального плану, а також там попередні рішення відповідача один. І ще в суді першої інстанції, коли ми побачили це клопотання, ми добровільно, самостійно надали письмове пояснення, звідки ці у нас докази, їх походження. Зокрема, цей містобудівний моніторинг взагалі опублікований безпосередньо на сайті відповідача. Який генплан? Ну, який генплан, так. Тому це клопотання, по суті, це питання було вирішено ще в суді першої інстанції. Апеляційна інстанція, в апеляційних скаргах знову заявляється клопотання, що начебто не було вирішено. Ми підняли це питання в апеляційній інстанції, вирішили, воно знову піднімається в касації. Тому вважаємо, що це попросту неправдиве твердження, і тому в цій частині жодних порушень процесуального права не було допущено ні судом першої інстанції, ні судом апеляційної інстанції. І також хочу додати, що було встановлено, що було встановлено судами, що на момент, коли начебто проводились громадські слухання, як заявляють треті особи, там доданий певний протокол, що начебто вони проводили ці слухання, було встановлено, що на момент, на цю дату, генеральний план взагалі не був виготовлений, його не було, не існувало, тому що розробник цієї документації, який є третьою особою у справі, він в своїх документах пояснює, що тільки у вересні, через декілька місяців, він був розроблений. Також було встановлено, що цей генплан не пройшов взагалі експертизу. Через півроку після проведених слухань ми отримаємо документ, в якому написано, що генплан не погоджений, тому що існує певні порушення. Тому виникає питання, що ж там розглядалось на цих начебто проведених громадських слуханнях. Відповідно до державних будівельних норм, якими на той час регулювалось порядок розроблення генеральних планів, було там чітко пункт 16 встановлено, що громадському обговоренню підлягає генплан, який повністю розроблений, пройшов експертизу, і тільки тоді його можна виносити на громадські слухання. Таким чином виникає питання, що ж там розглядалось? Проходили ці громадські слухання, чи не проходили? Також було встановлено, що доказів, які б свідчили про те, що повідомлення чи відповідне рішення саме регламенту. Так, я вже закінчив, дякую. Що будь-яких доказів того, що ці рішення щодо розроблення цього генплану, щодо опублікування повідомлення про встановлене місце, порядку розгляду цих пропозицій, також щодо опублікування самого, скажімо, рішення, нам не було надано ні в суді першої інстанції, ні в суді апеляційної інстанції. Ми просили, ми намагалися самі це встановити. Ми звернулися до газети, яка опублікувала це рішення. Нам дали відповідь, що вона взагалі там не існувала, там і таке інше. Ми пішли далі. Справа в тому, що закон вимагає надання обов'язкового примірника документів до реєструючого органу, а також до органів до книжкової палати і таке інше. Ми звернулися до Міністерства юстиції, ми звернулися до книжкової палати. Нам надали відповіді, що ніяких таких примірників. Так, тому ми вважаємо, що ніяких доказів, і це все перевірено було судами апеляційної станції, того, що була дотримана процедура прийняття цього рішення, не надано. Тому ми вважаємо, що жодних підстав цей факт.
в першу чергу позивача, а також третіх осіб на стороні позивача. Позивач, вона де зареєстрована? Вона зареєстрована і була зареєстрована в місті Києві. І це також встановилось судом інстанцій, є докази, але вона має на території села Петропавлівська Бачагівка земельну ділянку власності, а також будинок. І це, відповідно до порядку номер 555 порядку проведення громадських слухань, надає їй право в повному обсязі приймати участь у обговоренні і розробці цієї документації. Смирнов Андрій Юрійович, представник позивача третіх осіб на стороні набутів від позивача. Я хочу сказати, що підтримую те, що сказав мій колега, повністю заперечуємо проти обох касаційних скарг, підстав їх безпідставності і відсутності яких-небудь доказів того, що був порушений процесуальний порядок при розгляді цієї справи у судах першої інстанції та апеляційної інстанції. Хотів би наголосити на таке, що представник третьої особи на боці відповідача зазначив, що не досліджувався генеральний план у судах першої та другої інстанції. Справа в тому, що і в принципі ми ще раз наголошуємо, що підставою для оскарження є рішення про затвердження генерального плану, а не сама містобудівна документація. І тому подані нами докази в частині там окремі докази як підстави для скасування цього рішення. І вони були досліджені судом. А підстав для дослідження всього в цілому генплану не було, тому що було достатньо доказів того, що це рішення було прийнято в порушення встановленої законом процедури. Це є все, що я хотів додати. В іншій частині я повністю підтримую те, що було сказано. Зоєнко, Скрипка, Корольов, Корольова. Тобто бажає щось сказати, додати до того, що було сказано? Крім того, що ваше відношення ми до касаційної скарги. Те, що сказали, назвіть себе, будь ласка. Скрипка, Іван Якович. Так, ви підтримуєте те, що сказали представники поживачів, так? Да. Так, Зуєнка. Теж? Корольов, там Олексійович також підтримує сторону позивачів. Підтримує. Так. Тоді Корольов. Теж підтримується, Зуєнка підтримується, всі виставили? Тоді суд, давайте ми так, суд залишимо на радчій кімнаті, і ми... Ми підемо на радчу, да. А ви зараз, ми вас запрошуємо на лучшу рішення, що підемо на радчій кімнаті, для оформлення. Я сейчас буду бежать еще за Це підстава для того, щоб п'ятирічні запитання. Речі, будь ласка, забирайте. Хто не може забирати? Так, адвокати не можуть забирати. Так хрен не може. Хто знає, я бачу, зрадно.